Всім привіт, друзі! Це Рідус навіть Джуніор. Сьогодні ми будемо дивитися мої ігри на Бетрайдері. Я буду вам показувати фішки, давати поради і просто будемо дивитися, як я грав проти Ліги Тім та у матчмейкінгі. Усім приємного перегляду. Отже, звісно, в нас гра починається з драфтів. Бетрайдер — це дуже універсальний герой не тільки тому, що він має атрибут універсал, а тому, що він майже у будь-яку гру добре зайде. Як ви можете побачити, ми майже завжди беремо його у блайнд. Ну, це не дуже блайнд, але майже у всіх іграх це ФП-герой. Так, ну що можна сказати про Бетрайдера на лінії? Насправді це не дуже сильний герой у плані нападу, тому що, ну, звісно, в тебе не дуже є спили як стан, в тебе лише є замедло, та це не дуже велике. Тому ми на лінії більше граємо від помилки ворога. І на Бетрайдері дуже легко зловити ворога, тому що у тебе 1000 хп майже, у тебе буде там стіки, і ти дуже легко розворачуєш файт. Начальний закуп майже завжди один і самий, як і на будь-якому універсалі, це ви можете побачити. Лише те, що може змінюватися, це придбання стіку у лінії, проти яких герої спамять. Ну, це усе. На лінії базовано ми питаємося блочити бік. На цій лінії я, мабуть, не буду, тому що я лайню з пуджом, але це змінюється від ігри у ігру. Стараємось агресувати, вас дуже тяжко наказати, тому ми просто лейнимо. Отже, ми лайнимо, як я і казав, на цю лінію дуже тяжко напасти, тому що це Магнус, це Тіні, також два герої, які мають по 1000 хп. Як ми можемо бачити, коли Пудж не зміг добити кріпа, я намагався відкинути його флеймбрейком, добив кріпа. Це те, що я маю робити перші вейви, тому що це єдиний імпакт від мене. Також я заблочив біг. Як ми можемо побачити, вороги нападають на мене, але мене дуже тяжко наказати. Звісно, я також підставився, але я зрозумів, що вони не можуть мене вбити. Поки що ми просто лайнем, нічого не відбувається, граємо на фарм. Тут я зробив дуже гарний плей, в мене нічого було робити, я стакнув кемпи. Насправді на Бетрайдері сапи це одно із найважливіших, це стакати кемпи лисні. Ми будемо завжди це робити. Як ми бачимо, вороги помиляються, Ванджей нападає на Пуджа, і ми одразу ж його наказуємо. Навіть якщо Магнус вивіз би його під тавер, нічого б не змінилося, мені здається. Але, як я і казав, ми не нападаємо на цій лінії. Друга помилка від Магнуса, і ми також його наказуємо. Не знаю, що можна казати, тому що така лінія. Тобто на Бетрайдері ти граєш більше, як я казав, від помилок інших гравців. Поки нічого не відбувається, я розкажу, як я почав грати на Бетрайдері. Тобто я цього героя до пул додав не дуже давно. Та й мені здається, що Бетрайдер сап не дуже довго у меті зараз. З сильних сторін, як я і казав, це універсальність. Навіть коли ти граєш у контрпіки, як ви можете побачити, Вінга вважається контрпіком. Але це не зовсім так, бо у файті я буду показувати, як усе це відбувається. Зараз я буду знову стакати. Зі слабких сторін Бетрайдера, мені здається, це ерлгейм, тому що у ерлгеймі тобі майже немає чим відповідати. Як ви бачите, якщо б Тіні, у мене Тімбер, звісно, це дуже ситуативно, коли що треба робити, але на Бетрайдері мені дуже хочеться грати під мід. Я більше хочу лише стакати. Так, після того, як ми зробили кіл, я одразу ж йду стакати, і поки я контролю руну, що дуже важливо на кожному герої, я розкажу вам про item build. Насправді, Бетрайдер — це такий герой, який після блінка, блінк — це шмотка номер 1.
Тобто після блінка ти можеш забілитися, будь-які речі ти можеш придбати, тому що в тебе завжди є фарм, і ти можеш, насправді придбати будь-який айтем. Ми злевелі під мідом, тобто тут була помилка снайпера, як і венги. Вони перегресували після активці, два вбивства, і я одразу ж йду фармити стак. Поки я фармлю стаки, я хочу вам розказати, що, звісно ж, я дивився багато реплеїв бетрайдерів, багато інших гравців придбають, апають сапог у транквіли або у аркани. Мені це не дуже подобається, у мене, мабуть, декілька інших геймплей, тому що я завжди рашу блінк. Але після цього, як я і казав, я можу придбати і транквіли, і тревела, і аркани. Це залежить від гри. Наприклад, якщо б я грав в спангу, я впевнений, я б купив аркани після блінка. До блінка ми стараємось лише контролити активки, стакати, бо у нас не дуже є плеї. Але, звісно ж, дивимось на мапу, якщо будь-який герой дайвить, ми реагуємо на це. Ось, наприклад, як тут. Так, ми командно приймаємо рішення відповідати. Навіть якщо Пуджо вмер, ми всіх оставили. Один з найважливіших моментів у грі, звісно, це коли у тебе появляється блінк. Тобі треба зразу робити плей. І насправді, гравці будь-якого рівню не дуже очікують такий ранній блінк. 12 минута, у тіні, як ми можемо побачити, він зовсім не скоро. Тільки у Магнуса, так, божевільного нетворсу, може бути блінк. Артем трішки зробив помилку, але ми з моїм блінком робимо з Пуджом плей. Я одразу ж пригаю у снайпера, ми його вбиваємо. Тобто перший плей з блінком тупо бомба. Ми вбиваємо трьох, відкриваємо тавер, і після блінка я йду одразу ж фармити. Тобто я чекаю, якщо тут є стаки, тому що як бетрайдер ти можеш завжди агресивно заходити в будь-який ліс, навіть на п'ятирці або четвірки, тобто фармити ворожі стаки. І без ласо я одразу ж йду фармити, набирати нетворс, знову стак, знову профармлю. На бетрайдері відрізняється, звісно, геймплей від інших п'ятірок, тому що ти можеш дуже жадібно грати. Але зараз в мене ласо, мені здається, я зараз стакнусь із Пугною та Тімбером, ми зробимо плей, зараз ми побачимо, так, робимо смок, по кулдауну мого спела, нападаємо. І зараз я об'ясню, чому Вінга не дуже контрпік, поки нас вороги доджать. Звісно, найбільш контрпік це Shadow Demon, і багато хто вважає Вінга, але Вінга не дуже контрпік, тому що коли він свапає з твого ласо героя, він одразу ж вмирає. І ти вже файт починаєш 4-5. І це вже у твою пользу, звісно. Та, звісно, він може не встигнути, як і тут. Ось, наприклад, ми просто зробили плей дуже на більшій скорості. Віндренджер показалась, я одразу ж роблю телепорт, тому що я повинен сетапити. І Віндренджер вмирає. Ми їх оставляємо команду, звісно. Тому що ми вже в більшості деремося. Трішки передавили. Який в мене зараз план? Це просто дофармити форс. Отже, у мене спел на кулдауні, я одразу ж йду фармити. Тобто усе, що я можу, я фармлю. Звісно, треба намагатися не стілити сейвовий фарм, але ми тут граємо у агресивну доту, тому у нас на всій мапі є фарм. Це не дуже тяжко його знайти. На варті зробили телепорт. Лосо відкадешлось, шукаємо плей, не знаходимо, нічого страшного. І зараз вже більше командна дота починається. Знов Венга не встигає. Герой кидає лосо на верху, вона вмирає. Тобто тут тяжко що-небудь сказати, тому що, звісно, це більше вже тімфайти. Але ж те, що ви повинні робити на беті, це кидати лосо у героїв, як снайпер та верка, ламати їм позицію, і вони, звісно, будуть швидко вмирати.
Поки що в грі не дуже що відбувається, ми їх овнемо. Як я і казав у началі про item build, я тут придбав Force. Force це мені, на мою думку, це друга мейн шмотка на Бетрайдері. Тому що ти робиш ласо, ти одразу ж вивозиш. Наприклад, Вінгал левел 10 з першим левелу свапу може не встигнути просто добіжати до тебе. І все буде добре. Герой зразу вмирає. Але інша шмотка, я бажав придбати БКБ, але ось, наприклад, у цій грі я підстроївся, я бачу Магнуса, розумію, що ми хочемо заходити на хайграунд, Магнус буде вивозити, і я буду його ловити на Юл. Тобто, як я і казав, Бетрайдер — це герой, на якому ти можеш придбати будь-які речі. Тобі треба лише думати, яка найбільш лучша з них. Тревела, БКБ, Ю, Лотус — усе це шмотки, які ти можеш придбати. Тому що, насправді, як Бетрайдер 5, Бетрайдер 3, ти не придбаєш Глімер, у тебе такі PvP-шмотки, можна сказати. У Бетрайдера не дуже є пік у грі. Мені здається, мабуть, лише Blink і Force, але це 10 та 20 хвилина. Тобто ти більше граєш від своїх корів. Тому що, звісно, ти ж сап. Зараз, мені здається, буде last fight. Тут що у мене Тимбр ламає позиціонку, тому що його неможливо вбити. Я намагаюся нажати ласо у Магнуса, тому що це last target. Чому не у Верку? Тому що я її не бачив. Тобто, якщо ми зразу вб'ємо ці два таргети, вони вже не зможуть дратися. Але він в мене є дожило РП. Тобто ця гра завершена, насправді. З хвилини 22-ї, і треба лише закінчити. Тут такий момент. Тупо навіть Junior Dive. Звісно, він вмирав, якщо... Мені здається, я у цей момент у грі дуже поздно сказав годайвити його. Він один. Він встигнув відійти. Отже, насправді ця гра вже майже закінчилася, тому я хочу підвести деякі ітоги, що ви потрібно робити на Бетрайдері. Звісно, одне з найважливіших, від чого буде строїтися ваша дальніша гра, це ваші стаки. Ви повинні завжди слідкувати за цим. Їх дуже легко робити, наприклад, коли ви контролюєте активку. На 6-й дали тут 54, тут на палм 55 і виходите на активку. І завжди стакаєте. Потім ви ці стаки фармите, і ваша гра починається з блінком. До блінка ваш герой плюс-мінус не те щоб юзлес, але він розкривається, звісно, з цією шмоткою. Потім, після того, як у вас з'являється блінк, ви по КД ласо завжди повинні робити плей, намагатися іскати пікофи. Але не пікофи, як дайвер під тавер, але коли вороги помиляються. І третє, це коли у вас КД ласо, ви фармите. Намагаєтесь скіпати лінії, не варувати фарм у ваших тімейтів, але можна грати дуже жадібно. Отже, друзі, зараз ми будемо дивитися мій матчмейкінг. Звісно, буде відрізнятися усе від мого настрою до, мабуть, геймплею. Тобто на цій грі мені буде більш легше показати макромоменти, тобто як я стаку, як я леню, тому що, звісно, у офіціалки в тебе проходить дуже багато комунікації, тобі потрібно стакатись, відповідати у більшості. Мені дуже тяжко якось об'яснити на реплеї, але у матчмейкінгі це буде дуже легше. Стандартний закуп, як і у минулій грі, яку я показував. Тут же у вас потрібен інший майндсет, тому що ми лайнемо набагато сильнішу лінію. У нас Разор Бет, в них Нюкс, Лішак. Тобто в нас лінія у декілька разів сильніша, але також
ми більш ловимо їх на помилках, тому що у нас не дуже є стан. Ну, зараз будемо дивитися. На цій лінії я можу грати навіть будь-яким чином, насправді. Ось ми пробиваємо лішака, він підходить, щоб добити ренжа. Тобто під бочку завжди робимо плей, бочі кемпи. Не дуже ми скооперувалися з Разором. Я дуже гарно пам'ятаю цей мем, але він також буде легким. Поки що просто розминаємо їх, і на левел 3 це наш пік на лінії, насправді. Будемо наказувати ворогів. Тут я не бачу біг, тому що у нас лінія у декілька разів сильніша. Пулю біг. Не встигаю. Нікс руїниться. Як я і казав, тобто, на перших левелах, більш важкіше вбити героя, тому що ти бет, в тебе немає стану. І зараз будемо дивитися. Все одно ми аутфармимо їх і перемагаємо цю лінію. Нікс помиляється. Помиляється лішак. Навіть якщо в мене Разор вмер, в мене вже нереальна гра буде. Насправді, мені здається, що от коли ти маєш First Blood, але в тебе багато кілов, тобі потрібно рашити сапог на беті. Тобто це також суперсильний баф на лінії. Тебе не наказати, тобі простіше нападати на ворогів, але це очевидно. От я виходжу на активку, стакую кемпи та йду. Звісно, ви завжди будете декілька опаздувати. Тут я стакнув, не встигнув. Звісно, ви завжди будете опаздувати, але все одно герой, який стоїть тут, він буде вмирати, мені здається. І тобто в мене тут майндсет лише законтролити, задінайти, бо ми не деремось з ними. У них герої більш сильніші. Поки немає таймінгу стаків, я стою лінію, чекаю моменту, Райнікс, і одразу ж йду стакати. Як і у минулій грі, я рашу блінк. Одразу ж повертаюся на лінію, тому що я хочу ловити цього лішака на помилках. Він не дуже помиляється, але не прям має різницю, тому що він не фармить. Також по скрипту стаку. Чому я не йду у гейт? Мабуть, хтось запитає. Насправді, мабуть, я не думав про це в грі, але мені бажається більше грати у свій фарм, замість того, щоб йти на риск. Я, мабуть, у боті умру, зруйню собі гру, в мене блінк відкатиться. Все одно із блінком на 12-й я вб'ю цього алхіміку. В мене появляється лассо, я бачу момент, тепаюсь у бот, буваю Рубика. І зараз буду фармити ворожі кемпи, тому що мене не наказати, тому що бетрайдер. Замість буде труну, чомусь я її не контролю. Мені здається, що ми знаємо, що вони смоки. Мабуть, ні. Мабуть, помилка. Стакнув, зафармив. Як ви можете побачити, як я і казав вже 1000 разів, завжди з кемпами робимо стаки та їх потім фармимо. Я вже гарно набігав і буду фармити. Тепаюсь у топ, у мене появляється блінк, одразу ж робимо плей. Реплей забагував трішки, але це лішак. У мене ласо кулдаун, зараз я стакну, мабуть, профармлю. Ні, інста-смок робимо. Будемо робити килл під мідом. З грімом супер легко грати, звісно. Коли в тебе така гра. Вже другу гру ми бачимо, що насправді найважливіший таймінг у тебе це блінк, і з блінком у тебе починається гра. Тобто у тебе має бути майндсет, найбільш швидким образом придбати блінк. Звісно, це також різниця від гри у гру, наприклад, тут, звісно, в мене є герої, які можуть зі мною дратися, але в мене, якщо будуть АФК кріпи і боти у плані героїв, то, мабуть, це буде більш тяжко робити, у тому сенсі, що складніше це буде.
треба буде більше думати, що іскати пікофи. В цій грі я, мабуть, також куплю форс, тому що, як я і казав, це базована шмотка, яка тобі на беті дуже много дає. Зараз у грі насправді не дуже є чого чекати. У тому сенсі, робити я маю на увазі. Тому що чекаємо на деякі топові шмотки корів, тобто Манта, Орчід, Блінк. І коли ми все це зафармимо, ми стакнемося, вб'ємо їх ще декілька разів. І гра закінчиться. Ну, звісно ж, не без помилок. Клінкс помер тут. Я вже на варді просто пішов і нафідів. Але це мем. То таке завжди буде. У такі моменти треба просто сказати команді стакнутись. Тому що, якщо ми п'ятіром, то цього в грі не происходить. Очевидно. Також, друзі, коли ми граємо на бетрейдері, завжди пам'ятаємо, що ви це герой, який стапить. Якщо ми бачимо момент, ось, Рубік тупо пушимо мій вейв, я одразу ж реакцію на це вбиваю його. І також, другий вивод. Насправді, ця ігра була зіграна, майже ідеально у тому сенсі, що, вона від повки бетрейдера не дуже відрізняється від гри на офіціалки. У тому сенсі, що в мене появився блінк, я знайшов 3 пікофи, і вже, гра більш у команду переходить. У цій грі я придбав БКБ. Проти Нікса топова шмотка. Тому що ти можеш вивозити у Карапас. Поки гра закінчується, хочу зробити висновок, чим відрізняється бет у офіціалки та у мемів. Насправді не дуже чим. У тому сенсі, що у тебе, у героя, одна функція – це блінканутись, нажати ласо, і щоб герой вмер. Тобто early game у тебе завжди один і самий. Те, що в тебе може змінюватися, мабуть, це item build, ти більш жадніше можеш зіграти, інші шмотки придбати, та просто більше фармити, менше реагувати на enemy play, тобто не стакатися п'ятером, як ми робили, наприклад, ось тут, завжди ми робимо це. В принципі, гра закінчилась. Отже, друзі, як ми можемо побачити, у бетрейдера є скрипти, які ви повинні виконувати, це стаки, тому що на ваш нетворс впливає дальніша гра. Тобто, чим раніше у вас буде блінк, тим раніше ви зробите піков, буде кіл, і насправді бетрейдер – це такий герой, ти робиш ситуації на мапі, щоб твої кори перемагали. Тобто, я не знаю, як це іншим способом сказати, але це вся суть героя. Тобто, це іскати пікофи, і руйнувати гру іншим, давати своїм. І, звісно, у лейті в тебе герой також дуже сильно допомагає, тому що ти БКБ-контроль, ти вивозиш, ламаєш позиціонку. Отже, друзі, просто грайте більше на бетрейдері, щоб розуміти ці ситуації. Та, не знаю, більше дивитись реплеїв своїх також, і все у вас буде добре. І ви будете перемагати, звісно, більше, ніж програвати. Це був мій гайд, сподіваюся, вам понравилось і він був корисний. Звісно, Dota – це гра можливостей, тому їх треба використовувати. Тому, друзі, до скорих зустріч і пока-пока!